Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз будемо говорити про безпекову угоду, яку було підписано між Україною та Японією. Сталося це під час саміту Великої Сімки, який проходив в Італії. Ця угода пройшла трошки непомітною через те, що саме під час цього саміту також було підписано подібну угоду, іншу, але подібну угоду між США та Україною. Але ми розуміємо, наскільки важливою є допомога та підтримка Японії. Знову ж таки, наскільки нетиповою є подібна угода з такою країною. Про це не тільки будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Такаші Хірано, журналіст, редактор агентства «Укрінформ». Пане Такаші, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Добрий день, героям слава. Ну от дійсно, ми розуміємо, що була підписана така угода. Зазначається, що вона діє 10 років, що вона охоплює низку напрямків від оборони до лікування поранених українських військовослужбовців. Я почну з такого, мабуть, загального запитання. Наскільки, знову ж таки, безпрецедентним є для Японії підписувати подібні угоди з країною, яка знаходиться у гарячій фазі війни? В гарячій фазі війни загалом такої подібної угоди ніколи Японія не підписувала, по-перше. По-друге, що Японія, напевно, допомагає різним країнам, але в таких сферах, як оборони, і відповідно документів, то, напевно, ніколи так не допомагала. Загалом, то після початку повномасштабного вторгнення Японія почала допомагати навіть у військовій сфері Україні, і це є вже є безпрецедентна, як то сказати, дія з боку Японії, і тому підписання це просто продовження, але все одно це історично безпрецедентна подія для Японії. Зрозумів вас. Ну тут цікаво ось що. Ми пам'ятаємо про те, що сама по собі конституція Японії, так, вона обмежує, ну не обмежує, навіть забороняє те, щоб Японія постачала комусь певне озброєння. Одночасно з цим ми знаємо, що були внесені, ну не те, що правки, але було використані певні лазівки для того, щоб поставити Києву необхідні озброєння через Сполучені Штати Америки. Що про це пишуть в Японії, як це обговорювалося? І знову ж таки, а що це за механізм такий був використаний? Це я б назвав це певним міфом, насправді, серед японського населення, що нібито Конституція Японії забороняє надавати зброї іншим країнам, бо Японія надає зброю іншим країнам, якщо в мирний час. Та в Конституції не написано, що країні, яка перебуває у фазі гарячої війни, не можна надавати зброю. Такого не написано. Тим більше, що Японія надає нелетальне обладнання Україні. І прийнято рішення продавати ракети систем ППО «Патріоту» до США. Ясно, що це саме через те, що США змогли більше надавати Україні ці самі ракети. Але у цій конкретній угоді між Японією та Україною, яка підписана нещодавно, написано, що нібито відповідно до Конституції Японія надаватиме тільки нелітальне обладнання. Це я б сказав, що уряд Японії хотів, щоб населення Японії не злякалося через підписання цієї угоди, бо частина населення все-таки боїться подібної допомоги, подібного підписання. Тому, напевно, через це уряд вирішив, що включити слово «конституція» нібито обмежує це робити.
Я, знаєте, я посилаюся тут на статтю, яку прочитав в The Japan Times. Там так було написано, бо я тоді я подумав, що, мабуть, журналісти перевірили цю інформацію, я можу її використовувати. Ви кажете, що частина японців, громадян Японії, що вони, ну, їх непокоїть, так, ця безпекова угода з Україною. Якими є головним, якими є головні їхні страхи? Думаю, що, ну, знаєте, що Японія була, ну, країною агресора колись давно. Тому є в суспільстві побоювання, що Японія може в якомусь моменті стане знову стороною війни. І це головне побоювання в суспільстві. І в освітній системі постійно кажуть, що наскільки війна – це погана, тому треба уникати максимально. Але це така освітня система виникла колись ще після закінчення Другої світової війни, коли єдина країна у цілому регіоні, яка може стати агресором знову, це була Японія. А зараз зовсім інша ситуація, і частина населення вже розуміє, що безпекова ситуація у регіоні і в світі зовсім інша, тому треба прийняти інше рішення. Але частина населення все-таки думає, що будь-яка війна – це є дуже погано, тому Японія не може здійснити будь-які кроки, які можуть призвести до можливої участі Японії до війни. Я от, знаєте, якраз зараз читаю таку величезну книгу на 800 з чимось сторінок, має назву «Judgment at Tokyo», мається на увазі, що це про той трибунал в Токіо, який з 47-го по 46-го по 48-й рік, якщо я зараз не помиляюся, тривав і так не призвів до тих результатів, на які очікували. Там, звичайно, йдеться про покарання, ну, тодішніх воєнних злочинців Японії. Також бачимо, що от ця угода, яка була підписана між Японією та Україною, ну от в англомовних виданнях про неї пишуть як non-binding agreement, тобто не обов'язкова, не зобов'язуюча. А що це означає? Я думаю, що не тільки з Японією ці угоди не, ну, політично зобов'язані, але не юридично зобов'язані. Якщо юридично зобов'язані, то парламент має ратифікувати ці угоди. Але, наскільки я знаю, що поки що всі угоди, які Україна підписала з іншими країнами, теж не ратифіковані. Тому це більше, як то сказати, підтвердження з боку Японії відданість чи зобов'язання політичного, що Японія буде допомагати Україні протягом 10 років в майбутньому у таких сферах. І це дуже важливо насправді для японського уряду, де тільки може бути в майбутньому буде новий прем'єр-міністр, який поки не добре знає ситуацію чи контексту цієї війни, але все одно вони будуть враховувати підписання цієї угоди і будуть розуміти, що Японія має політичні зобов'язання допомагати Україні. І це японці, ну, як то сказати, дуже такі, як то законослухняні, я би сказав, що якщо є така угода, то нові люди, новачки теж будуть робити так само, як нинішній уряд. Ну, ви абсолютно праві, що от більше 15, так, таких угод вже було підписано. Всі вони мають політичні зобов'язання, але не мають юридичних. Чули від представників української влади, що нібито от американська угода має пройти через Конгрес, але поки що цього не сталося, ми не бачимо цього процесу. Будемо дивитися, я от для того, щоб підтвердити ваші слова. Ми також, ну, я тут хочу процитувати, так, Фуміо Кішіду, прем'єр-міністра Японії, і ми чуємо те, що, цитата така, ця угода свідчить про те, що російська агресія проти України викликає занепокоєння не лише Європи, а й усієї міжнародної спільноти. Чи прем'єр-міністр Японії бачить безпосередню загрозу з боку Росії, бо ми пам'ятаємо, там є територіальні претензії, чи він говорить про щось інше? Про щось інше. Прем'єр-міністр Фуміо Кішіда повторює постійно з перших днів у повномасштабного вторгнення Росії проти України. Сьогоднішня Україна може бути завтрашньою Східною Азією. Він не мав на увазі, що Росія може вторгнути до території Японії, а більше про Китай, який
про які зараз говорять, чи у цьому регіоні можливі і напади з боку Китаю до Тайваню, і потім ланцюг регіональних конфліктів у цьому регіоні. І про це дуже часто розповідають, поговорюючи в суспільстві в Японії. І порівняно з 2014 роком це усвідомлення про можливого загострення, про можливе загострення у цьому регіоні зростало суттєво. І на тлі цього розуміння Японія приймає більше жорстокі санкції і нарастовані більше допомагати Україні, я би сказав. Ну от, якщо ви сказали про Китай, то ми не можемо не згадати сьогоднішню новину. Російський диктатор Путін, він приїхав до Північної Кореї. Вже відомо про те, що він, Росія та Північна Корея підписали розпорядження щодо стратегічного партнерства. Я думаю, що багато російських чиновників, які до того звикли вигулювати свої яхти на Сардинії, тепер мають прославляти Північну Корею. Вони дуже здивовані. Але сам факт, так, от, скоріш за все, про це говорять, що цей документ, який був зараз підписаний між Путіним та Кім Чен Ином, що він розширить військову співпрацю КНДР та Російської Федерації. Як це сприймають в Японії? Чи це загроза? В Японії теж, напевно, є занепокоєння. Але це серйозно, не розглядаючи це як зростання можливих ризиків у цьому регіоні. Напевно, Південній Кореї більше про це дуже серйозно сприймають, бо це можливе зміцнення військового потенціалу Північної Кореї, яке що може призвести до погіршення безпекового стану для цієї країни. Але це до Японії не так суттєво, напевно, буде впливати. Таке розуміння, напевно, є серед японських експертів. А я ж не помиляюся, що Північна Корея запускала ракети по Японії. Ну от, можливо, це були якісь пропагандистські акції, але ми точно про це чули в новинах. Ракети запускаючи в напрямок Японії, поки що не перетинають, здається, що території Японії, але все одно запускаючи до нашого боку. Тому занепокоєння постійно є і розуміння щодо потреби систем ППО дуже добре, як то сказати, існує у суспільстві в Японії. У нас теж лунають інколи повітряні тривоги всій Японії. Тому, і, до речі, саме тому дуже обережно ставиться до питання можливого надання систем ППО з боку Японії до України. Зрозумів вас. Також ми побачили, ну, от певне наближення Японії до НАТО, до Північно-Атлантичного альянсу. Ми пам'ятаємо, що як такий зовнішній партнер Японія брала участь у саміті у Вільнюсі. Так, це минулого літа він проходив саміт НАТО у Вільнюсі. І от Японія, ну от знову ж повторю, як зовнішній партнер, але брала в цьому участь. Чи можна собі уявити, що Японія вирішить приєднатися до НАТО, вирішить отримати ще отакі гарантії безпеки від цього альянсу? Я думаю, що, ну, поки не розглядаєш такої можливості, але точно розглядаючи або конкретно наближаються до країн, які входяться членів НАТО, розуміючи, що до того моменту Японія нібито покладала надію на союз з США, або майже тільки цей союз, і потім зрозумів, що це трохи ризиковано, дивлячись на те, що відбувається у політиці США. Тобто там політична ситуація не дуже стабільна, на відміну від багатьох, ну, колись минулого. І тому треба диверсифікувати безпекові ризики. Японія зараз розглядає більше наближення з іншими країнами, в тому числі європейськими, Німеччиною, Францією, Великою Британією і так далі. У тому числі в Азії, з Філіппінами, здається, що підписав якусь безпекову угоду.
Ну, я чому про це запитую? Бо ми пам'ятаємо, що от є подібні до Японії країни, які точно не розглядали вступ до НАТО. Це Швеція та Фінляндія. Але коли почалася широкомасштабна агресія Росії проти України, то і політичні еліти, і громадяни цих країн, вони різко змінили свою думку. Ну і зараз бачимо, що і Швеція, і Фінляндія вже є членами НАТО. Тобто, на вашу думку, от прям про такий вступ до Північно-Атлантичного альянсу говорити ще зарано? Не тільки зарано, просто мені здається, що нереально. Тому що це все-таки створено, ну, цю організацію створено саме заради безпеки в Європі. Ну, не тільки в Європі, а в основному Європі. Я від собі почав, що у разі якийсь напад в регіоні Східній Азії, європейські країни будуть зобов'язані допомагати або відправляти свої війська до цього регіону. Навряд, я би сказав. Це вже концепція зовсім інша була б. Тому якщо Японія буде розглядати якісь військові механізми, то просто зовсім інша від НАТО. Так, так, ну, але ми пам'ятаємо, що був відкритий так званий офіс НАТО, ну, це, ну, не те, що представництво, але, мені здається, як певна канцелярія. До речі, я до кінця не знаю, не розумію, що це було, і ми побачили, що Китай дуже різко на це відреагував, тож, Китай яку позицію займає? Так, так. Ну, Китай теж, але, ну, то Франція теж була, не підтримувала такої ідеї. Здається, Столтенберг сказав, він сказав, що розглядаючи відкриття такого офісу у Токіо, але і Китай, і Франція не підтримані, тому, і тим більше, що це просто офіс, який в інших країнах також, насправді, існуючи вже поза межею країн-членів НАТО, але все одно навіть Франція не підтримала, це означає, що це не так просто розширювати навіть співпрацю між Японією та НАТО географічно. Та зрозуміло, ні-ні-ні, ну те, що це далеко, це очевидно. З іншого боку, пам'ятаємо, що політики в США, чиновники США, військові в США говорять про те, що Тихоокеанський регіон, ну тобто той самий регіон, де знаходиться Японія, для них є на першому місці стратегічно найважливішим. Ну от, мабуть, все-таки не механізмами НАТО хочуть вирішувати проблеми, які там можуть виникнути. А ми також пам'ятаємо про те, що, ну, я от маю нагадати нашій аудиторії, що з початку широкомасштабного російського вторгнення Японія допомогла Україні вже на 12 мільярдів доларів. Це дуже суттєво, це дуже важливо для нашої країни. Ми надзвичайно вдячні. Також відомо про те, що третина з цих грошей вона надійшла от цього року, тобто це 24-й рік. Зараз ми маємо півроку тільки його пройшло. І тут у мене таке питання практичне. З точки зору практики, чим Україна може бути цікава Японії, так? Чи ми говоримо про відбудову, чи ми говоримо про певні бізнес-інтереси, бізнеси, які могли б з Японії зайти в Україну, звичайно, після припинення війни. Як ви це розумієте? Конкретно є цікава Україна для японського бізнесу, напевно. Уряд Японії запрошує зараз представників різних японських компаній до такої зустрічі з українськими представниками бізнесу, щоб вони самі знайшли і можливості співпрацювати в майбутньому після закінчення війни або вже під час воєнного часу у Києві. Вони приїжджають до Києва зараз і спілкуються, і шукають можливості подальшої співпраці або просто відкриття нового бізнесу в межах нової співпраці. І здається, що коли конференція відновлення України у Німеччині, у Берліні нещодавно, також там була окрема зустріч між японськими та українськими представниками бізнесу і підписали якісь меморандуми щодо співпраці чи розуміння співпраці, чи щось таке. Тобто зараз про відновлення говорячи, але тут ще додаються
акцент, що відновлення буде можливістю розвивати майбутні економічні виходи для японських компаній, які раніше не зайшли до українського ринку. І вони нарешті нібито знайшли український ринок через масштабне з'явлення різних новин щодо війни, і думаєте, що це не тільки допомога, а це буде бізнесовий шанс для японських компаній. І так і розглядають зараз. Це цікаво, знаєте, ще в цій угоді є такий дуже важливий пункт, і він важливий для всіх, хто спостерігає за тим, як ведеться боротьба з корупцією в Україні. Так от, дійсно, там зазначено те, що дуже важливим так є прозорість того, як приймаються рішення, як ведеться бізнес і боротьба з корупцією. Що знають про корупцію в Україні громадяни Японії? Що вони про це читають, можливо, в японських медіа? Дуже добре, знаєш, дуже добре аналізуючи, яка ситуація щодо юридичної реформи, чи було збій з корупцією. В тому числі ми теж розповідаємо з нашого агентства. Тобто, банально, якщо є виникають якісь проблеми в Україні, то це вони дуже уважно читаючи і реагуючи, і запитуючи в тому числі мене, запрошуючи до ефіру, і я розповідаю, що там зараз відбувається в Україні. Тобто загальна увага до не тільки до війни в Україні, а також і до всіх питань, які зараз відбуваються в Україні. Вони читають чи думають, що робити. Інколи дуже занепокоєні, інколи просто підтримуючи засідня реформ, подолання корупції і так далі. Тобто це дуже гарна тенденція, насправді, що вони цікавляться не тільки війною, а всякими проблемами, які можуть бути завадами для їхнього просування свого бізнесу в майбутньому в Україні. Насправді, такий тиск з боку подібних країн до Японії, насправді, дуже є важливим. Він спонукає до того, щоб реформи проводилися, так, щоб вони не гальмували, а щоб дійсно боротьба з корупцією була ефективною. І, знаєте, наостанок хочу запитати, ми також пам'ятаємо, що цими вихідними проходив саміт миру у Швейцарії. Україна була організатором, 90 країн брали участь. Але ми також побачили, що, в принципі, якщо говорити про Тихоокеанський регіон, не так багато країн готові доєднатися до формули миру Володимира Зеленського. Не так багато хто вважає, по-перше, що це колоніальна війна, але колоніальна в тому сенсі, що тут Росія деколонізатор. Ну і по-друге, що просто це далека війна, де ми, умовно кажучи, Україна і де Південно-Східна Азія. Чи дійсно можна спостерігати таку тенденцію в інших країнах регіонах? Що бачите ви? Спостерігаю. Я це занепокоєний і зацікавлений цим питанням. Тобто, японське суспільство дуже добре розуміє контексту цієї російсько-української війни, на відміну від 2014 року. Але коли дивимося на інші країни в Азії, в Східній Азії, то все-таки багато країн не розуміючи суті цієї війни. Південна Корея розповідає про цю війну дуже обмежено, дуже коротко. 24 лютого у кожному каналі тільки 2-3 хвилини розповідали, що війна тут ще триває. В Індонезії погано розуміють також контексту, і частина населення підтримує Кадирова цієї Чечені, нібито саме через те, що він виглядає як воюючі мусульмани. Тобто абсолютно не розуміє, що він робить на стразі, а просто через вигляд вони підтримують Кадирова. Тобто це все через те, що вони не отримують інформацію, новини належним чином безпосередньо з України, на відміну від японського суспільства. До Японії все-таки йдуть новини постійно, і в тому числі я теж пишу постійно з нашого агентства, і японські журналісти постійно перебувають в Україні. Але
напевно, ви не бачили так часто журналістів цих країн, як Філіппін, чи Індонезії, чи Південної Кореї, вони просто не приїжджають сюди, і тому вони не розуміють, чи і суспільство не зацікавлене до кінця, не може бути зацікавлене, тому що бракує інформації. І така ситуація є, і дуже важливо, що шукати точки дотику чи канал зв'язків з цими людьми, чи ключовими людьми, які, як журналістами, чи політиками, які можуть бути зацікавлені більше цією війною у цих країнах. На мою думку. Так, ну це ще частина нашої інформаційної, української інформаційної політики, так? Тобто ми розуміємо, що тут недопрацьовуємо. Пане Такаш, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за те, що ви робите, і за вашу чудову, просто ідеальну українську. Такаш Хірано, журналіст, редактор агентства «Укрінформ», був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.